до вашої уваги. Перша гуморесочка називається «Чому не можна питати жінки, скільки їй років?». Вовк зустрів кобилу у полі, облизався ласо, подумав, не стара ще, видно добре м'ясо. І, наблизившись до неї з чотирьох підскоків, він спитав: «Гей, красунько, скільки тобі років?». Закрутилася кобила горда та велична, а на хвості в мене, каже, довідка метрична. Вовк поглянув, здивувався: «Хитра ти на вдачу, я на хвості ніякої метрики не бачу». «А кобила, як не бачиш, продарів очиська». Та під ковмі, як брязне по зубах вовчиська. Оглушений, контужений страшенним ударом, вовк пролежав цілий тиждень у кущах над яром. І тепер вовчаток учить: «Дітки мої милі, не питайтеся ніколи, скільки літ кобилі. Пам'ятайте, до особи жіночої статі звертаються з цим питанням тільки дурнуваті». І наступна гумореска, така сімейного теми, називається «Матильда». «Ти гуляко, — каже жінка, — а скажи мені, про яку це ти Матильду згадував у сні?». А Макарій: «Та щось сверзлося із дитячих літ, це козу так жартівливо називав наш дід». Як Макар прийшов з роботи, надавив дзвінок, то відкрила не дружина, а малий синок. «Ой, татусю, стережися, бо буде гроза, мама взнала, де працює дідова коза».